Музичні барви України залунали яскравим, мелодійним багатоголоссям у Харківському академічному театрі музичної комедії. 25 вересня уже улюбленим для багатьох концертом у опереті стартував новий театральний сезон, на який у солістів і у керівництва театру великі плани. Сьогодні ми відкриваємо свій 87-й театральний сезон. Він обіцяє бути ярким, насиченим, тому що у нас готується ряд прем'єр. 7 ноября ми відмітимо, як завжди, наш праздник, день рождения. Це день харківської оперети. І в кінці ноября, може, в останніх числах ноября, в початку декабря, сподіваюся, порадуємо харківчан і гостей нашого міста музикальной комедии на музыку Гии Кончели, проделки Ханумы. Ну а к Новому году мы готовим, разработали уже, я думаю, будет интересный спектакль для детей «Івасик Телесик». Провідна солістка харківської оперети Мілана Остонен каже, кожен новий сезон для артистів немов перший. Від 87-го вона очікує нових досягнень у творчості. Будет у нас «Ханума», ставит наш Игорь Николаевич Коваль этот спектакль. Ну, моя роль в ней очень интересная, замечательная роль Свахи Кабато. Это конкурентка Ханумы. Острохарактерная, яркая, мне это интересно играть, потому что, несмотря на то, что я много лет пропела героинь на сцене, Сильва, Летучая мышь, Марица и так далее, сейчас я начинаю работать над характерными ролями. Мне это очень нравится. Ну и вообще работа в театре приносит массу удовольствия. Режиссер-постановник Аркадий Клейн розповів, новий театральний сезон подарує творчі злети не тільки провідним солістам, але й молодим талантам. Сейчас мы хотим во все спектакли, которые идут у нас с большим успехом, главные роли, и не второстепенные, и комические роли, ввести молодежь. Мы стараемся молодым давать дорогу, и чтобы они могли творить на благо наших зрителей. Серед молодих солістів театру, на яких покладають великі надії, талановитий артист Олег Жемчужин. Ми будемо співати дует Сорочинської ярмарки, то «Циган і циганка», то ми будемо співати про кохання, як звичайно, і про життя циган. У день відкриття нового театрального сезону у харківській опереті «Аншлаг». На концерті «Музичні барви України» багато хто з глядачів не вперше. Постійна глядачка театру музкомедії Валерія Холодна привела з собою не лише усю сім'ю, але й сусідів. Враження, що я вам не можу їх описати. Я другий раз на цьому концерті, я сюди йшла, я вже йшла з настроєнням. Коли я побачила цих актерів, мені здається, що це мої рідні люди. І в мене така гордість за нашу країну, за наші співи, за наших артистів, за наших людей. Я вам не можу передати ці впечатлення. Я щаслива. Я був, звичайно, вражений тим, як майстерно автори цієї постанови переплели кілька відомих українських музичних постановок. А також мені дуже подобалися жарти двох ведучих цієї частини. І надзвичайно мене вразили хореографічні номери. Секрет популярності харківського театру музичної комедії у його душевності, стверджують глядачі. Очень душевный. Здесь очень хорошие и вокалисты, и люди с душой действительно. Я здесь получаю большое удовольствие. Талантливые очень все, красивые, яркие краски, все насыщено. Море удовольствия. Харківський театр музичної комедії запрошує на яскраві, мелодійні, незабутні спектаклі та концерти. Подаруйте собі гарний настрій та задоволення від оперети найвищого ґатунку.